Вот тут у него влажности треба. Пити треба їм. Та зараз зробимо цей. Маємо заняття, бачимо? Нема сьогодні цього суботника. Сьогодні будемо робити птицефабрику. Думала кофі пити, а то вже виходить у нас тут. Клади його на тепле. Не треба, їх треба вилупити. Клади, він сам. Не може сам. Ну, який сьогодні день у мене, що не буде? Який? 28-е. Писала, що на... Все правильно. Якщо 17-те, то... Скільки вийшло від 10-го? 10-го. Два дні яйця нагрівалися. 5 штук. Але дивися, але вони там... Вони там накакають зараз. Та там накакають у дурниця, розумієш? Але дивися, немає білих взагалі, є тільки сірі. А во ще, а во. А ви бачите? Де? А ну покажи. Трошки поможи їм. Кров. Ну, він щось не хоче, бо не годно. Вилупляється. Кров. Ой, кров. А цей, певно, буде не... Не живий? Так. Не годно, бо певно ж цей. Ти дивися, туди не наливай, бо то. Ні, це певно мертв. Ну, дивись, кров. Не дозрівши, все, забирай. Ну. Ти чого не дозрівши, вон дзьобик є. Нічого не буде. Щось зніму, ну добре. Ну, дзьобіка. Ні, це не жилет. Ой, його треба ставити на ножки, він там валяється. Ой, колапа. Може він лежав збоку, хтось його дзьобнув, саму дирочку зробив і він... Умер. Так. Масянів там. О, цей, дивиться, загоряє. Ой. Слухай, вони з такими лапами мощними родяться. Ти бачиш, я думав, що це якесь нещастя. Чи їх не повертати, цей, то лапи будуть... Мощні? Ну, не дуже. Воно так треба. Та не допомагай, мій рід, ну само. Не може саме. Аж два. Тут ну, давай, курчонок. Курчонок. Чекай, то що до завтра 60-ок буде. Ну, не знаю, якщо буде запліднені. Звідси. Вон, кров. Треба, знаєш, що зробити? Кров дійсно. Треба поїхати купити... Великого ящика від цього, знаєш, від курей. Пінопласт, обклеїти його. Це дуже просто робиться. Та їм вони зараз отут можуть бути. Ні. Що з тобою тепло? Бо їм треба кормити тепла, а от весь бачив. А поїти я. А бачив, ті вже хочуть їсти. Ну. І комбікорм треба цей стати. Треба. Я придумала, і можна отуди. Ти пік яйця скинути, їх можна звідти висунути туди, насипати комбікорм, нехай їдять там. Ну не остуждайте яйця, тож вони зараз якраз всі ще витрівають. Ну дай, кажу ж тебе. Ти, забери руку. О, так. Скільки, 6 чи 7? 5, 6, оце 6. Є.